У Харкові ліквідують наслідки удару по п'ятиповерхівці в Салтівському районі. Загалом напередодні ввечері росіяни скинули 4 авіабомби. Одна впала в лісосмузі в Шевченківському районі. Ще дві поцілили по місту Золочі. І більше про оперативну ситуацію в Харкові розпитає очільника міста. З нами на прямому зв'язку міський голова Ігор Терехов. Я вас вітаю, пане Ігорю. Слава Україні! Та героям слава. На тепер яка ситуація? Чи є загроза атак? Чи ведуть росіяни обстріли дронами чи з ствольної артилерії? Я хочу сказати, що сьогодні день пройшов більш-менш спокійно, хоча лунала повітряна тривога. Як ви пам'ятаєте, вчора пізно ввечері був потужний обстріл міста Харкова, був зруйнований багатоповерховий, п'ятиповерховий будинок. Влучання було між третім та четвертим поверхом. На жаль, постраждало 11 людей, серед яких трирічна дівчина. Всі роботи, які можливо було зробити, ми зробили. Зараз будуть працювати експерти, бо руйнації дуже важкі. Тому ми закрили всі контори серед 8 під'їздів, а це 8-під'їздний багатоповерховий житловий будинок. 6 під'їздів вже функціонують, підключили електропостачання, водопостачання і закрили всі контори. Але що стосується 2 під'їздів, там, де є найважча руйнація, то зараз працюють експерти, після чого будемо розуміти, що з цим робити. Крім цього, був обстріл і Шевченківського району, теж були вибиті вікна в багатоповерхових новобудовах. І зранку, з самого ранку, десь приблизно 5 години, був обстріл перед містом міста Харкова і було часткове знеструмлення одного з районів міста Харкова. Але зараз все відновлено, електропостачання є. Так що хочу сказати, що коли ви кажете, що є ли загрози, так, дійсно є загрози, загрози постійних обстрілів, і тому лунають повітряні тривоги, і потрібно бути дуже-дуже обережним харків'янам. Пане міський голова, а от люди, які проживали в тих квартирах, які ви кажете, що значні руйнації, зробили поки що, я так розумію, мінімальне, так? Люди з цих осель, де ви їх розселяєте? Чим вони забезпечені? Яку допомогу їм надають? Ну, хочу сказати, по-перше, дуже вдячний нашим комунальним службам, які зробили максимально всього можливого, даби люди могли жити в цих квартирах. Що стосується тих людей, які не можуть жити в цих квартирах постраждалого будинку, то ми розмістили їх в гуртожитках. У нас є така можливість, вони в нормальних умовах зараз перебувають і забезпечені всім необхідним, тобто ми забезпечили всім. Є проект, є відновлення взагалом, не тільки про ці наслідки, цей будинок, який постраждав від чергового російського удару. Наскільки активно харківчани користуються цим проектом? Ви знаєте, хочу сказати, що дійсно активно користуються, бо таких руйнацій, як є у місті Харкові, немає жодного міста в Україні, тому дуже активно користуються. Так, ми розгортаємо мобільні ЦНАПи, допомагаємо людям. І тут на місці прильоту вчорашнього теж був розгортований мобільний ЦНАП, який допомагав людям для того, щоб вони мали можливість зареєструватися через певні процедури, які існують. І дійсно це механізм у нас, на жаль, хочу сказати, в зв'язку з постійними обстрілами відпрацьовані на 100%, і люди користуються цим і отримують компенсацію, коли це дійсно в рамках чинного законодавства. З досвіду попередніх років, так само по Харкову чи не щодня гатили росіяни, ті будинки, от в зимовий період, ми зараз переходимо в сезон опалювальний, в зимовий період, чи складніше проводити відновлювальні роботи і що в такому випадку будете робити, консервувати подібні будинки, які зазнали руйнації? Ну, знаєте, теж скажу, на жаль, у нас є такий досвід, да, дійсно, набагато важче працювати взимку, коли є прильоти, бо потрібно вимкнути
і енергопостачання, і водопостачання, і газопостачання, і крім цього злита система опалення, бо вона може просто розмерзнутися. Тому є певний алгоритм дії, він, як я вже сказав, на жаль, відпрацьований. Так, дійсно, набагато важче працювати, але ми працюємо, ви можете побачити, що дуже багато тих багатоповерховок, в яких можливо було запустити і всі комунікації, у тому числі опалення, були запущені ці комунікації, і люди були, якщо вони там перебували, вони були з теплопостачання. І так ми плавно з вами переходимо в опалювальний сезон, до якого вже готуємося. Все залежить від зниження температури і від інтенсивності ударів Російської Федерації, я так розумію. Енергопостачання, про яке ви, електропостачання, про яке ви вже згадали, вони б'ють по саме по таких об'єктах, енергооб'єктах. І опалювальна система, яка неможлива, я так розумію, від без підключення до енергоспоживання. Чи готові? Хочу сказати, що дійсно без енергопостачання не працює це все це, але можливо, у нас є можливості певних модульних котелень і таке інше для того, щоб все ж таки забезпечувати, коли є певні труднощі з електропостачанням. Так, це не стосується всіх абонентів, але ми працюємо над тим, щоб зробити альтернативу для того, щоб бути більш-менш незалежними від цих всіх викликів, які є, які наносить Російська Федерація місту Харкова і в цілому Україні. Харків знаний тим, що у вас у перших запрацювали підземні школи. Скільки дітей нині вміщають і скільки все ж таки, яка частина відсотково лишається на дистанційному навчанні? Ну, знаєте, хочу сказати, що всього у Харкові вчиться в школах 102 тисячі учнів, серед яких більше половина перебувають у місті Харкові, постійно перебувають в місті Харкові, інші вчаться на дистанційне. Що стосується підземних школ, так дійсно ми обладнали вже 6 станцій метрополітена, і там мають можливість вчитися наші діти. Крім цього, ми побудували справжню підземну школу в індустріальному районі, яка практично вміщає біля 1000 учнів, дві зміни. Тобто маємо такі показники, що стосується дітей, то більш ніж 5800 дітей сьогодні мають можливості очного форми навчання, комбінованої форми навчання. Інші, на жаль, ще вчаться в режимі онлайн. Хочу також сказати, що ми зараз будуємо ще 3 школи. І я маю таку надію, що наприкінці осені, початку зими, ми будемо мати ще можливість запустити і ці школи для того, щоб діти наші мали можливість в безпечних умовах отримувати знання. На завершення, розкажіть про свою зустріч з мером Барселони і яку підтримку іспанці можуть надати Харкову? Перш за все, хочу сказати, що дійсно я перебував в Іспанії, бо у мене була низка зустрічей, в тому числі і з мером Барселони, і з мером Жерони. І ми обговорювали дуже багато важливих питань, що стосується підтримки. Так, ми маємо від Іспанії і політичну, і фінансову, і військову підтримку, що стосується відбудови нашого міста, то так, є зацікавлення серед бізнесу Іспанії для того, щоб входити, інвестувати в наше місто і в майбутньому відбудовувати місто. Що стосується сьогодення, то так, у нас є декілька проєктів, які ми можемо вже починати працювати, відпрацьовувати для того, щоб іноземний бізнес, іспанський бізнес заходив в місто і працював разом з нашим бізнесом, до речі, на благо містян і на благо міста Харкова. Пане Ігоре, я вам дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Тихої ночі Харкову і всій Україні. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.